На Тернопільщині готуються до проведення всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Цьогорічною новинкою буде те, що таборування проводитимуть не тільки на обласному етапі змагань, а й на районному. Буде 3 дні вишколу. Більше у сюжеті. Військово-патріотична дитячо-юнацька гра «Сокіл Джура» проводиться протягом навчального року і завершується районним та обласним етапом змагань. Зазвичай діти залюбки беруть у ній участь. Починаючи вже з вересня місяця, коли підведені підсумки серпневого заключного етапу, створюються штаби, створюються гуртки певні, які займаються, призначаються, видаються розпорядчі документи. Протягом року джуринці і соколята займаються за певними програмами, отримують навики. І вже як підсумок виходить у нас такі от змагання, які будуть проведені протягом квітня-травня місяця за окремим графіком таким по районах і по містах обласного підпорядкування області. Обласний етап змагань цьогоріч проведуть у Теребовлянському таборі «Миротворець». Нам сьогодні наше міністерство спільно із різними громадськими організаціями пропонує цілу виховну систему, яка називає назву «Джура». І вона буде, мала би впроваджуватися, я думаю, що це буде зреалізовано, але в часі усіх навчальних закладів. Що в нас собою являється виховна система «Джура»? Вона являє об'єднання отаких ігрових форм для різних категорій дітей. Це категорія молодшої вікової групи, де називається гра «Котигорошко», середньої вікової групи це будуть джуринці, джура, старшої вікової групи це будуть соколи. До цієї системи виховної будуть залучатися представники спеціалізованих навчальних закладів військової підготовки, а в нас в області є 2 таких навчальних заклади. Тобто і ця буде гра називатися «Хортинг», можливо, комусь цікаво може вивчити цей напрямок гри. І само собою, що буде впроваджена гра і для студентської молоді, яка б називатися «Звитяга». Допомагає підготувати дітей до гри Тернопільська школа допризовної підготовки. А під час змагань викладачі школи є суддями. Школа допризовної підготовки обслуговує всі військові етапи, які включає в себе гра «Сокіл Джура». Якщо взяти 6-8 класи, це джура, то ми готуємо і проводимо, і судимо етапи, як «Стройовий поряд», «Рятівник» і «Стрільба з пневматичної гвинтівки». Якщо взяти старші класи «Сокіл», це 10-ті переважно класи, то у нас є 5 наших військових етапів. Це «Стройовий поряд», збирання-розбирання автомата Калашникова, стрільба однококаліберної гвинтівки. Це у нас іде тактична підготовка і етап «Рятівник». Це зараз війна за 1000 кілометрів від нас, але ми повинні бути готовими постійно в будь-який момент. І це повинен ворог знати, що ми готові, і тоді це буде одним із таких чинників, який буде їх зупиняти.